Слава Україні, пані та панове! Наш черговий англізм і український відповідник до нього, інакше кажучи, проти англізм. Не знаю, чи ви чули такий дивогляд, або, як кажуть у нас в Галичині, дивогляд, щоб постібатися з якогось дикого, абсолютно непотрібного нам слова, то це слово, яке я вам сьогодні пропоную до аналізу, для того, щоб заглибитися і в нашу мову, і в чужу, «букпітчинг». Звідки взялося це слово у моєму полі зору? Ну, звісно, що з форуму видавців у Львові, який 3 роки тому переназвано з форуму видавців у «букфорум». На перший погляд видається, що тепер на цьому форумі хіба буки продають себто дерева, це лише на перший погляд. А якщо заглибитися, то ми знайдемо спільне джерело між англійським «бук» і українським «бук». Ось це особливий предмет нашої розмови. Тобто, як відомо, буки – це дерева, які масово росли в давні часи в Європі, не знаю, як тепер, і германські народи, а германські народи – це і англійці, і німці, і інші народи, і германські народи використовували саме це букове дерево для нанесення на це дерево відповідних зарубів. І ці заруби свідчили про якусь важливу історичну подію чи важливу дату у їхньому житті. І так ось ці заруби, які робили на дереві букові, врешті-решт отримали назву «буки», а потім вони перетворилися у дерев'яні дощечки, на яких наносили так звані руни, а в перекладі нашою мовою руна – це означає щось таємниче. Це цілком логічно, тому що за кожною буквою, а кожна буква – це є знак, а за буквою стоїть дерево-бук, як ми щойно з'ясували, стоїть величезний пласт інформації і дуже часто таємничої інформації. Себто, якщо ми не володіємо якимись знаками, то ми відкрити цієї інформації і прочитати не можемо. Тому зовсім логічно, цілком логічно, що ці знаки називали у германських племен рунами і не тільки в германських племен. Тобто в англійській мові цілком логічно з назви дерева бук відбулося метафоричне перенесення значення з дерева на знак, а саме те, що нанесено на цю дерев'яну дощечку. Що відбувалося далі? В українську мову, як свідчить більшість етимологів, це слово потрапило лише зі значенням, власне, дерева, а слово «книжка» у нас має свою своєрідну етимологію, яку ми зараз спробуємо з'ясувати. Я лише наголошую, що в англійській мові слово «бук» в значенні «книжка», яка виготовлена з дерева бука, це слово почали вживати із 8 століття. І не лише в англійській мові, а і в інших германських мовах, які я вам вже називала. Деякі з них я готова вам навіть зараз виголосити, щоб ми собі гарно це все порівняли з англійською мовою і з іншими германськими мовами. Тобто у німецькій мові під впливом, знову ж таки, дерева, що називається бук, почали називати так книгу, і німецькою мовою це звучить як бух. Далі голландське звучить як бок, данське звучить як бог, шведське і норвезьке звучить як бок. Тобто спільна основа, джерело, а саме назва дерева. Повертаюся ще раз до цієї теми, що у нашу мову слово «бук» потрапило саме з германських мов, але у значенні винятково, власне, дерева. І назва цього дерева у різних слов'янських мовах приблизно у всіх звучить однаково. Ну, назву деякі приклади вам, скажімо, українське, московське, білоруське, бук, польське, чеське, словацьке, верхнє, нижньолужицьке, бук, полапське пишеться по-іншому. Але я не знаю, як вимовляється, не буду тут
якось здогадуватися, що там вони в своїй мові мають. Сербо-хорватський також бук, словенські букв і словенські буква навіть. Крім того, у нашій мові це слово, яке має значення власне дерева, а в англійській мові книжки, що пішла від цього дерева, тобто семантичне перенесення, метафоричне таке відбулося. У нашій мові це дерево, нагадаю, листяне з гладкою сірою корою і міцною деревиною. Але крім того всього, у нас ще це ціпок, у нас це палиця і кий. І це слово, як бачите, ми дуже добре словотвірно адаптували і отримали цілу низку похідників від цього бука. Буква, буквалізм, буквальний, буквальність, буквально. Боже, а як же ж ми можемо обійтися без нашого слова буквар, букварик, буквений, буквиця, буквоїд, буквоїдство, буквочка, буки, назва літери Б, букініст, букіністичний, буковий, буковинець, буковинський, ну і назва території знаменитої у нас Буковина. Ось так це дерево бук народив стільки слів, скільки часом це дерево і листя не народжує. Отже, натомість українським відповідником до англійського бук стало зовсім інше слово – книга, і тому форум колись по-людськи називався – книжковий форум. І етимологи вважають, що походження слова «книга» набагато темніше, ніж походження англійського слова «бук» як «книга». Складно прийняти ці їхні припущення на віру, але ці припущення подають етимологічні словники, які, звісно, що проходять через солідну експертизу поважних науковців. Так от, це наша книга, за певними даними, виводять з тюркського, через тюркське посередництво. Тобто в тюркський кунік чи кунів зводиться до китайського кюен – сувій згорток. Тобто, як мотив номінації, цілком логічно. Це так, як «зшиток» дав у нашій мові народження слова «зошит», яке щойно в такій формі почало крокувати з 20 століття, ще наприкінці 19-го замість «зошит» казали «зшиток». А тут ми маємо «сувій згорток», або ще деякі науковці виводять це слово від «кн», спорідненого з чеським «квен», «стебло», «стовбур» плюс суфікс «іга». І тут ми виходимо на те саме, що ми маємо в англійській мові, на позначення дерев'яних дощечок для письма. Хочу нагадати, шановне панство, що наша знаменита пам'ятка, з якою не може змиритися частина українського суспільства «Велесова книга», була викарбувана саме на дерев'яних дощечках. І це ще раз підтверджує джерело походження цього слова в германських мовах. Але в нашій мові, як бачимо, джерелом походження книги є інше. Інший, скажімо так, генетичний стовбур мов, ніж це є у германських мовах. Так ми з вами проаналізували першу частину цього дивного слова «букпітчинг» чи «букпіч», чи часом можемо натрапити на окрему форму «піч», що ж воно означає в англійській мові. Себто, якщо ви хочете з'ясувати значення цього слова «піч», то, безперечно, англо-український словник його фіксує, і, як і всі попередні слова, які ми з вами розглядали, воно багатозначне і різночастинномовне, і серед цієї багатозначності ми знаходимо приблизно те, що вкладають наші психічно залежні люди від чужих мов, чужих понять і чужих слів. Але в мене складається таке враження, що їм приємно від когось залежати. Очевидно, це або рабська психологія, або людина взагалі не уявляє, що таке бути вільним у власній мові, і як це можна живитися винятково з власної мови, як це можна актуалізувати можливості своєї мови, коли легше просто щось поцупити в чужій мові. Так от, розгортаємо англо-український словник і дивимося, що означає в англійській мові оце слово «pitch». І читаємо. Перше значення. Ви відразу відчуєте, наскільки воно далеке від того, про що ми з вами говоримо. Перше значення – це смола, вар, пек і дьоготь. Друге значення – це бітум, тобто будівельне щось. Третє – це кидок. І нарешті оце третє – подача. І в дужках ми читаємо в бейсболі, скажімо. Класна подача. Подача м'яча. Читаємо, що ж означає як дієслово, додаючи до нього оце ту. Смолити, споруджувати, ставити. І знову ж таки третє значення, яке робить нам натяк
на той контекст, в якому у нас почали вживати це слово «букпітчинг» – кидати, шпурляти, подавати м'яч. І четверте значення, виявляється, нам також може знадобитися в тому, аби ми пояснили, що ж це за дивогляд і що воно означає в нашій мові. А четверте значення – це продавати, торгувати, виставляти на продаж. Так? Що ми маємо, шановне панство, далі? А далі ми бачимо, щоб пояснити людям, особливо тим, які працюють у кіноіндустрії, чи особливо тим, які працюють у видавничій сфері, що ж означає оце «букпітчинг», то наші джерела чітко і правильно кажуть, що це подача. Подача матеріалу, який ти виставляєш на продаж. Бачите, як схрестилося третє і четверте значення багатозначної лексичної одиниці «pitch» в англійській мові. Тобто, подай інформацію про фільм, який ти робиш за якоюсь книжкою, так, щоб на нього знайшли фінансування. І це називається подача. Подача про фільм. І цю подачу ти маєш зробити за 10-15 хвилин. І за 10-15 хвилин ти маєш довести, що ідея фільму буде цікавою для певної аудиторії, і приблизний бюджет фільму буде такий, і фільм буде складатися із таких сюжетів. Скажіть, будь ласка, то чи українська форма фільмоподача не передаватиме цього значення, що передає англійський «букпітчинг»? І це, до речі, зовсім не означає, що ви маєте пропонувати оцей сюжет конкретно за якоюсь книжкою. Це може бути зовсім ще невиданий твір, не конвертований, так би мовити, в книжку. Себто, ця моя пропозиція «фільмоподача», а в дужках «з книги», наприклад, абсолютно передає те значення, з якого ми хочемо зробити якийсь мистецький продукт. Але це в тому випадку, якщо ти належиш своїй культурі, якщо ти є корінням у своїй культурі. А якщо ти весь час зосереджений назовні, ну то тоді напиши собі на чолі, що ти букпітчинг, і далі розмова припинена. Що ще, на чому би я хотіла наголосити? Якщо слово «піч» і слово «бук» ви знаходите в англо-українському перекладному словникові, який є під рукою в кожного нормального українця, чому нормального? Тому що чужі мови треба вчити. І англійську мову треба вчити, власне, з цією метою, щоб не змішувати її з українською, а щоб приспокійно спілкуватися англійською мовою на теренах тих держав, де ця мова побутує. Так? То якщо ми розгортаємо цей англо-український словник, то ми навіть з лупою там цього «букпітчинг» не знайдемо. Цей словник не фіксує цієї форми. Крім того, цієї форми не фіксують і так звані додатки до величезної кількості різноманітних словників англо-українських і серед них термінологічні словники, які оце «піч» передають у значенні термінологічному, що зараз не є об'єктом нашого аналізу. Отже, то який же ж ми відповідник пропонуємо до цього дивогляда «букпітчинг», яке осіло на дні так званого букового форуму? Фільмоподача. Це моя пропозиція – фільмоподача. Якщо це фільмоподача, яку ви робите за 10-15 хвилин, інакше кажучи, фільмопредставлення, може бути і фільмопредставлення, але тут наголошу, що слово «представити» – це церковнослов'янського походження чи старослов'янського походження. Про це свідчить неповноголоса форма префікса «пред», але ми можемо його взяти як синонім до подачі чи до подання. Фільмопредставлення, а в дужках за книжкою, якщо ви реально це робите за книжкою. І я впевнена, навіть не сумніваюся, що хтось обов'язково у наших коментарях під тим відео, до речі, дякую всім, хто активно коментує, напише, що, мовляв, забагато слів. Англійською мовою це можна висловити одним словом, а українською мовою фільмоподача, до речі, одне слово, так? Але якщо ви хочете конкретизувати, що за книжкою, то тоді пишете в дужках за книжкою. Так от, хтось скаже, що це задовго. Що я йому відповім? Може, життя у вас задовге? Може, ви хочете коротко жити? Ну, то живіть.
А ми збираємося жити довго, аби славити нашу мову і нашу культуру. І ще одне. Мотивація стислості – це не завжди аргумент супроти культури та самодостатності власної мови. Стислість часом суперечить законам культури мови. А культура – це чистота. Ви в хаті прибираєте кожного дня? Прибираєте. Одяг перете кожного дня? Перете. То чому не перете своєї мови? Чому не забираєте з неї плями? А це пляма – букпітчинг. І на завершення зацитую вам одного геніального чоловіка. Якщо хтось з вас відкриє автора слів, перший в коментарях, відкриє автора слів, я надсилаю як подарунок свою книжку, яка нещодавно вийшла, п'яте її видання «Мова, краса і сила. Суспільно-креативна роль української мови в 11-му половині 19-го століття». Отже, увага, відкрийте автора тих рядків. Найважніше назвати. Розумієте? Найважніше назвати. Назвати, змусити говорити рідну немову. Реально немову, бо ви мовчите. Ви не ословлюєте це по-своєму. І цей геній називає це немовою. І він закликає нас назвати, змусити говорити цю рідну немову, перетворити несвідомі процеси в свідомі. І тим самим вирвати їх з чужих рук. Забирайте оце букпітчинг з цієї мови, що не є вашою. Творіть асоціативні ряди на власному ґрунті. Може створити щось ліпше, ніж створила я на зразок фільму «Подача» чи фільму «Представлення». Хто не опирається чужим словам, той визнає їх владу над собою. Я не визнаю нічиєї влади над собою. Тому що моє життя подаровано тільки мені. І я буду йти своїм шляхом, а не чужим шляхом. І мій шлях – це моя мова і моя культура. А англійська мова – це інший шлях, який я просто пізнаю. Отже, фільмоподача. Читаймо своє. Пропагуймо своє. Наступаймо своїм. Чекаю на вашу відповідь. Кого ж це я процитувала? Який закликав з немови нашої зробити мову. Слава Україні! Героям слава! Підписуйтеся на наш канал, поширюйте наші відео і до спільної праці. Звісно, що чекаю на ваші рекомендації про нові англізми і відповідники наші до них.